Все, та ніяких усилий, ніяких знань дополнительних. Без довжелезних черг додаткової комісії та паперової тяганини. Приватбанк здійснив революцію у сфері комунальних платежів. І тепер здійснити тривалу процедуру можна легко та без особливих затрат часу та коштів. Для цього працівники банку розробили одразу декілька каналів для оплати комунальних платежів. Серед перших – термінал самообслуговування. Це автоматизована система розрахунку, якою людина може скористатися самотужки. Більше того, оплату можна здійснити карткою або ж готівкою. Також довіру черкащан завоював і інтернет-банк «Приват24». Аби сплатити комунальну послугу, тут достатньо лише вказати адресу та необхідні реквізити. Як тільки він потрапляє в свій інтерфейс після авторизації, він одразу бачить ті операції, які я робив. На стартовому екрані для нього будуть відображені платежі. Тобто вже одразу вставляєш карту, вводиш пін, і ти розумієш, що тобі робити. Для тих же, хто не має часу для роботи з терміналом, банкіри розробили телефонні платежі за безкоштовним номером 3700. Це унікальна послуга, яка дозволяє реалізувати будь-яку операцію лише за один телефонний дзвінок. Не виходячи з дому, нічого не робите, ви дзвоните 3700, вам передзвонює оператор, або дожидаєте з'єднання з оператором і робите оплату своїх платежів. Існує у Приватбанку і додаток для активних телефонних користувачів – фотокаса. Здійснити будь-який платіж тут можна в один клік. Потрібно лише сфотографувати квитанцію та надіслати її працівникам банку. Ви фотографуєте квитанцію, жмете «Відправити», Приватбанк оплачує счет і висилає смс вам о том, що платеж провівся, і висилає дублікат квитанції на e-mail. Це приложення можна скачати либо з Play Market, либо з App Store. Це приложення повністю безплатне. Ще більш зручна послуга – регулярні платежі. Тут клієнт має вказати реквізити одержувача платежу, суму та періодичні списання коштів. Після чого банку визначений час регулярно перераховуватиме гроші з картки клієнта на рахунок підприємства. Ви приходите в відділення банку, приносите реквізити тих платежів, які вам потрібно завершити. Сотрудник банку вместе з вами заводить даний регулярний платеж і вибраний вами день, вибрана вами сума. Либо, если же это коммунальные платежи, то сумму нам предоставляет предприятие. Сума списывается с вашего счета, который вы выбираете. Серед знайомих містянам способів і каса-відділення. Це найбільш стандартний та звичний спосіб сплати рахунків. Клієнт у нас може заплатити любой, який просто прийшов з вулиці, який не має в нашому банку ніякої історії і ніяких продуктів. Но, якщо клієнт при этапе совершения платежа проходит авторизацию, мы понимаем, что это там Иванов, Петров, Сидоров, мы ускоряем время приема платежа за счет того, что мы клиенту показываем те платежи, которые он уже делал. Тобто у нас є історія його платежів. Усі комунальні платежі у Приватбанку здійснюються безкоштовно. Клієнту достатньо лише обрати той варіант сплати, який для нього найбільш зручний та вигідний.